Добрий вечір. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Інформаційний випуск п'ятниці, 7 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у випуску ви побачите. Дев'яносто тонн солі та 40 тонн спеціальної суміші висипали на вулиці обласного центру під час сьогоднішньої желедиці. Комунальники чергуватимуть і надалі, поки не припиняться опади. На Хмельниччині епідемія грипу. Кількість хворих на грип та ГРВІ перевищив пороговий рівень на 44%. У Хмельницькій бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка відкрилася персональна виставка робіт 19-річної Елеонори Стрілецької. 190 тонн солі та 40 тонн спеціальної суміші висипали на вулиці обласного центру під час сьогоднішньої ожеледиці. Про це Суспільному розповів начальник дільниці з утримання вуличного покриття Хмельницького комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Ігор Мартинюк. За його словами, комунальники чергуватимуть і надалі, поки не припиняться опади. Посипку доріг контролюють в онлайн-режимі у спеціальній програмі, додає чиновник. О 5-й годині сьогодні виїхало дві бригади комунального підприємства «Електротранс», аби присипати зупинки громадського транспорту. Саме це підприємство відповідає за їх розчистку. Про це розповів директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, вони обслуговують 124 зупинки, на кожній є спеціальний ящик, в якому знаходиться піщано-соляна суміш. Нею також можуть користуватися і двірники. Всього за зимовий період витратили 8 тонн піщано-соляної суміші та півтонни солі. Ми обстежуємо попередньо, тобто вночі люди виїхали і обстежили ділянки, обстежили зупинки, і тому о 5-й годині вже виїхали бригади. В залежності від того, який покрив, якщо дуже багато льоду, то ми, звичайно, стараємося більше солі дати, а якщо там не дуже багато велике покриття льодяне, то ми, звичайно, посипаємо піщано-соляною суміш. З 16.30 минулої доби і дотепер присипають дороги та тротуари від ожеледиці у місті. Задіяні усі наявні 17 одиниць спеціальної техніки. Від початку снігопаду для присипки доріг та тротуарів використали 190 тонн солі та 40 тонн суміші. Про це каже начальник дільниці по отриманню вуличного покриття міста Хмельницького комунального підприємства «Бред» Ігор Мартинюк. Посипку доріг контролюють в онлайн-режимі у спеціальній програмі, додає чиновник. У нас всі машини обладнані GPS-навігаторами і маємо відповідну історію в програмі, де можемо спостерігати як в онлайн і дивитися історію руху кожного автомобіля по основним магістралям міста, дорогам міста, а також міжквартальним дорогам. У звичайному режимі, не дивлячись на ожеледицю, відбувається сьогодні прийом у Хмельницькому міському травмпункті. Про це каже завідуючий закладом Руслан Колєсніков. Говорить, за денний прийом було 35 травмованих, з них 5 отримали травму, послизнувшись на дворі. Додає, що звернутися за медичною допомогою необхідно, навіть якщо не відчули сильного болю чи набряку. Зазвичай підвертають в гомінкову стопу, суглобі стопу, і звичайно в цій ділянці перелома або ж падають на витягнуту руку, або променева кістка ламається, або ліктьова, або ж плечова кістка можна зламати. Якщо вже з'являється вже гематома крововилу, то це є прямі ознаки, може є якісь ушкодження. Тому обов'язково треба звертатися за медичною допомогою в травмпункт. Людина, яка травмувалась на території приватної чи орендованої ділянки, може подати до суду на власника закладу. Згідно з правилами благоустрою обласного центру, за їх очищення відповідають власники, каже адвокат Андрій Місяць. Насамперед, коли людина впала, їй ж болить. Насамперед, це, звичайно, звернутися до лікарської установи. І саме зазначити, що впала при таких-то обставинах. Якщо є можливість, якщо впала, можна викликати правоохоронні органи з метою фіксації саме неналежного стану даного дорожнього покриття. І в подальшому, якщо людина лікувалася, збирати докази, що втратили кошти на лікування, тобто відповідні квитанції і так далі, і звертатися до суду з позовом про стягнення заподіяної шкоди. Адвокат додає, що за кожну ділянку в місті хтось конкретно відповідає. У Хмельницькому за нерозчищений тротуар або сходи у кафе власникам загрожує штраф. Для юридичних осіб – від 850 до 1700 гривень, для фізичних – від 340 до 1360 гривень, каже керівник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницької міської ради Олександр Луков. Катерина Шевчук, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький. З вівторка, 11 лютого, відновлюють навчальний процес у школах Хмельницького.
У Кам'янці-Подільському карантин продовжили до п'ятниці, 14 лютого. Про це Суспільному розповідає заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної адміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, наздогнати шкільну навчальну програму діти можуть кількома шляхами. Якщо це освітній процес, як у місті Хмельницькому, призупинений на тиждень, навчальний матеріал можна наздогнати шляхом ущільнення. Тобто учителі зроблять певні корективи до календарного планування, і таким чином матеріал буде фактично виконаний в повному обсязі. Другий шлях – це термін значно довший призупиненого освітнього процесу, тоді можливий інший варіант. У нас прописано відповідно до закону, що навчальний рік має тривати не довше, ніж до 1 липня. Тобто вони можуть подовжити на кілька днів тривалість навчального року, крім класів випускних. Нагадаю, з кінця січня у школах краю почали припиняти освітній процес через високу захворюваність дітей шкільного віку на грип та гострі вірусні інфекції. За словами Тетяни Дупляк, на сьогодні у 263 школах навчання не відбувається. Загалом на Хмельниччині нараховується 648 шкіл. У Хмельницькій інфекційній лікарні, яка розрахована на 150 ліжок, зараз перебуває 165 пацієнтів, з них 110 хворих на грип. Про це розповіла заступник головного лікаря комунального підприємства «Хмельницька інфекційна лікарня» Нінель Марцонь. Зараз в інфекційній лікарні хворих більше, ніж зазвичай. Тобто на 150 ліжок на сьогоднішній день маємо 165 хворих. З них з діагнозом грип 110 хворих. І діти, і дорослі. 62 дорослих, 48 дітей. За вчорашній день до нас поступило 28 хворих. З них 19 хворих з діагнозом грип, 8 дорослих, 11 дітей. Одного хворого дорослого госпіталізовано у відділення реанімації з пневмонією, з дихальною недостатністю другої степені. Наразі в реанімації знаходиться троє дорослих хворих з діагнозом грип, такі, які потребують ще кисневої терапії. Нінель Марцонь додає, хворих з підозрою на коронавірус Хмельницькому не виявили. Хмельницька інфекційна лікарня все ж готова лікувати таких пацієнтів. Отримали наказ МОЗу, рекомендації, і на основі них ми і працюємо зараз. Для того розроблені алгоритми, для того закуплено засоби захисту для працівників, які будуть працювати. Отримали ми більше 100 спеціальних, скажімо, масок, респіраторів. Маємо план перепрофілювання лікарні наразі, якщо буде така підозра і поступить такий хворий. І проводимо навчання з медперсоналом. Нагадаю, у Хмельницькому спеціальним закладом для ізоляції та лікування хворих на коронавірус визначили міську інфекційну лікарню. Для цього тут облаштували 16 палат. Про це Суспільному розповіла головна лікарка медзакладу Оксана Піддубна. Вона каже, що кожний бокс розрахований на одного пацієнта та має окремий вхід. Рівень захворюваності на грип та ГРВІ в області вище порогового на 44%, що свідчить про епідемію грипу на Хмельниччині. Про це каже лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру МОЗ Лариса Калінер. Вірус грипу типу А, H1, циркулює зараз по Хмельницькій області. Але він знайомий вірус. Тобто всі і лікування, і превентивні заходи такі ж, як і завжди. Міжконфесійну раду капеланів створили в Хмельницькому. Капелан Хмельницької військової частини А0661 отець Андрій Дурдас розповів Суспільному, це перша така рада в Україні. Додає, основне їхнє завдання – духовно допомагати військовослужбовцям та їхнім сім'ям. Іван Друбний, під позивним «Мирний», пішов добровольцем воювати на схід України. Був на війні з 2014 по 2019 рік. Розповідає, звертався до військового капелана. Я звертався і з приводу того, що ми робимо. Тобто ми, по суті, ж вбиваємо людей на війні. І десь для когось це певний тягар виходить на душу, скажімо так. От. І завжди мені чітко
давали відповідь, це Біблія, це що там написано, як до Ісуса колись прийшли воїни і запитали, що нам треба перестати вбивати. І Ісус їм сказав, ні, ідіть і продовжуйте свою роботу, але робіть її якісно. Чоловік згадує, як святили Пасху під час обстрілів. Кладу була Пасха в пісках, в зруйнованій церкві. Хтось з капеланів приїхав, і ми святили Пасочку. Вкруг церкви йде бомбьошка, йде мінометний обстріл, а ми святимо. З 2012 року працює з військовими архімандрит Даниїл Тарнавський. З вересня 18-го став військовим капеланом та був на сході України. Вони не лише бачать в моїй особі священника, вони бачать бойового побратима, адже мені довелося з багатьма з них бути на сході нашої держави, приймати участь в російсько-українській війні і задовільняти їхні духовні потреби. Ось. І коли ти з однієї, будемо казати, миски їсиш з ними, коли ти спілкуєшся на тих самих нотках їхньої душі. Даниїл Тарнавський працює у Хмельницькій військовій частині А4239. Там проходить стажування студентка військового вишу Анна Ющенко. Я познайомилася з військовим капеланом цієї частини, отцем Даниїлом. От він мені розповів про те, коли проходить служба, коли можна завітати до церкви. Тому, в принципі, зараз в мене взагалі немає ніяких проблем з цим. Тобто, кожної неділі я можу відвідувати церкву, і це, чесно кажучи, дуже добре, бо я реально переживалася до цього. Пресофіцер Хмельницької військової частини А4239 Олексій Наконечний розповів, капеланство у них в частині функціонує з 2017 року. У 18-му побудували храм та назвали на честь мученика-воїна, який загинув за християнську віру, Нестора Солунського. Сприяє зміцненню і морального духу, піднімає нашу духовність. Це покращує взаємодію як в колективі внутрішніх між військовослужбовцями, а також це покращує взаємодію між цивільними та військовослужбовцями, тому що до храму приходять цивільні жителі міста. І це, я вважаю, досить чудовий, важливий елемент. Минулого року в цьому храмі, 2019-му, увінчався я своєю дружиною, а вже в цьому році ми плануємо в цьому храмі похрестити нашого синочка. У обласному центрі створили Раду військових капеланів. Позаштатний капелан Хмельницької частини А0661 отець Андрій Дурдас розповідає про мету ради так. Як кажуть, що гуртами батька легше бити, то тому ми хочемо, щоб дати більш потужні зусилля для співпраці з військовими, з їхніми сім'ями. Волонтером поїхав на схід капелан Римо-католицької церкви Микола Лучинський. Кожен, напевно, бачив потребу. Ми, скажімо так, в своїй церкві для римо-католиків, думаю, православні для православних, протестанти для протестантів. І варто підтвердити, що це є міжконфесійна рада капеланів, тобто там належать всі конфесії. Микола Лучинський каже, вперше поїхав на війну, бо там служив його племінник. Я побачив хлопці, як вони живуть, що вони роблять, і мені стало шкода їх. І ясно, ми там багато різних речей їм привезли. І якось повертаючись звідти, я зрозумів, що колбасу і різні речі можуть возити прості люди. А Слово Боже, службу Божу, причастя не кожен завезе. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 19-річну сонячну дівчину, хмельничанку Леонору Стрелецьку, на малювання надихає музика, каже її мама Людмила. Донька, розповідає, жінка любить класичну музику і джаз. І з першими звуками починає малювати або ліпити з глини. Сьогодні в обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка відкрилася виставка художниці, яка стала першою студенткою з синдромом Дауна в Хмельницькій педагогічній академії. 19-річна хмельничанка Елеонора – третя дитина в родині Стрелецьких. Дівчинка народилася з синдромом Дауна, та це, каже її мама Людмила, не заважало доньці навчатися в загальноосвітній школі та вступити до художньої. Коли ми ще відвідували школу життя, вона любила щось робити з серветок, з бісеру, вона любила все мистецьке. Та крім таланту, в неї було ще й велике бажання. Вона могла малювати і пензликом, і руками, одягала навушники, слухала музику, і в неї одразу ж виникало бажання щось творити на папері чи з глини.
Людмила вирішила записати Елеонору до художньої школи, де її сонячна донька була першою такою ученицею. Віра була велика. Я вважаю, що дівчина 100% має талант. Часом іде не вже може собі дозволити іти не лише за такими викладацькими якби настановами, а трошечки відходити і створювати щось власне, абсолютно щось зовсім нове і таке творче. Людмила Стрілецька розповідає, віддаючи доньку на навчання, мала побоювання. Чи впорається Елеонора? Я була не настільки впевнена, і були побоювання, і навіть страх. Але мене в школі заспокоїли, підтримали. Сказали, давайте спробуємо. Андрій Томчишин розповідає, директорка школи Лідія Нікітюк виявила ініціативу працювати із іншими дітьми з синдромом Дауна. Лише за 2 роки таких намагань їй вдалося, підтримала міська рада, і ці групи вдалося створити. У нас працює 5 груп, і це більше 20 дітей. В обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка співпрацюють з інклюзивними закладами. Директорка книгозбірні Валентина Чернову скаже, роботи сонячної дівчини в них експонуються вперше. Ви знаєте, звичайно, здивували. Вони це настільки гарно зробили і талановито, що заряджаєшся певною енергією від таких дітей. На відкриття виставки прийшли батьки інших сонячних дітей, які об'єдналися в громадську організацію. Олена Приходько, мама дівчинки Каті, каже, Елеонора і її батьки – приклад для інших. Одному важко, психологічно важко, в першу чергу разом все якось сприймається по-іншому, вимальовуються якісь такі різні напрямки, тому що наші діти ростуть. Елеонора – студентка першого курсу Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Елеонора – це наша перша зірка, перша студентка, яка вступила на спеціальність образотворче мистецтво. І це наш перший досвід такий, по-перше, дуже цікаво працювати з дитиною. Стосовно художніх здібностей Елеонори, професорка каже. Більше, мабуть, дитячий такий от наїв присутній, але, в принципі, вона дотримується всіх моментів, вона бачить простір, вона бачить об'єм, це її стиль. Сама ж Елеонора розповідає, навчатися з іншими студентами їй подобається і вдається. Я гарно малюю, виходить і малювати, і ліпити. Я добре навчаюся і люблю музику. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено. Щоб знайти його і переглядати в зручний для вас час, шукайте його в мережі Ютуб. А всі наші матеріали ви знайдете і в мережі Ютуб, і на нашій сторінці у Фейсбук, і на нашому сайті. Зустрінемося завтра о 19 годині.